шановні телеглядачі! В ефірі щоденна інформаційно-аналітична програма «Комп'ютер X». Коротко про основні теми сьогоднішнього випуску. Аби літаки літали, потрібні гроші і чималі. З чим прийшов в Україну пан Довгень? Книжкові лікарі повертають життя безцінним фоліантам. Такі сюжети ви зможете сьогодні переглянути у нашій програмі. Українська авіаційна промисловість – одна з небагатьох галузей економіки, яка працює стабільно і виробляє конкурентно спроможну продукцію. На думку багатьох, це пояснюється тим, що підприємства галузі за останні часи не втратили виробничі зв'язки і продовжували наукові пошуки. Результатом кооперації стало створення Асоціації підприємств авіапромисловості «Укравіапром». Вона об'єднала 43 підприємства літака та моторобудування, агрегатні заводи, наукові та освітні заклади із загальною кількістю працівників – понад 100 тисяч чоловік. На презентації об'єднання з гордістю говорили про досягнення авіабудівників України. Це і створення єдиного в своєму класі літака Ан-70, який має унікальні льотні характеристики, можливість літати з короткої злітної смуги та з ґрунтових аеродромів. Найбільшим досягненням за останні роки вважається створення першого в світі турбогвинтовентиляторного двигуна Д-27, який має паливну ефективність на 25-30% вище, ніж у найкращих закордонних зразків. Ці та багато інших розробок чекають на впровадження та запуск в серійне виробництво. Але для здійснення всіх цих намірів потрібні гроші, і немалі. І в першу чергу керівники підприємств галузі покладають надії на провідні українські банки. Саме вони кредитами та інвестиціями можуть підтримати впровадження у виробництво передових наукових розробок в галузі літакобудування. Саме початку, коли треба було спасати конструкторське бюро, коли був розвал Радянського Союзу, не було чим фінансувати 11-тисячну армію конструкторів. Тоді ми допомогли. Звичайно, тоді це були не сотні мільйонів, це були мільйони, але в рублях, це були мільйони доларів і так далі, ми підтримали. Ми підтримуємо і зараз авіацію. Я хочу сказати і запевнити, що в нашому плані авіація стоїть на першому місці. Шанс у наших авіабудівників вийти на провідні позиції в світі є. Ми можемо випускати конкурентну висококласну авіатехніку. А от чи зможемо потіснити американських та західноєвропейських виробників авіатехніки із завойованих ринків? Завдання складне, але цілком реальне.